У художника Аніка на Юдофії робочий день у самому розпалі. Саме зараз він працює над портретом місцевого музиканта. Це 3-4 шарування різних кольорів. Пензель звичайний і жорстким ворсом. Фарби також не для живопису. Це звичайна фарба, яку використовують у домашньому побуті. Думаю, на всю стіну мені знадобиться десь 30-50 банок. На стіні довжиною у декілька метрів Аніка намалював 16 портретів. Тут і колишній мер Вашингтона, і декілька комедійних акторів та співаків. Ось тут зображений принц, Мохаммед Алі і Обами. Я намалював їх разом, щоб передати більше емоцій. Щоб знайти потрібне зображення, Анікан зі своїм арт-директором переглянули більше сотні фотографій кожного персонажа. Це було справжнє дослідження кожної людини. Треба було зробити так, аби кожен лишився задоволений своїм зображенням. Водночас ми подбали, щоб репутація цих людей не була сумнівною. Далі було декілька ескізів та начерк чорною фарбою прямо на стіні. Анікан пояснює, просто заповнити фігуру кольором недостатньо. Треба працювати із відтінками та напівтонами, аби в результаті вийшла видовищна фреска. Періодично робіть крок назад, аби подивитися, що саме виходить. Анікан всю картину писав трохи більше 2 тижнів. Оплачує і матеріал, і роботу художника місцева влада. Щороку із бюджету виділяється близько $100 000 на подібні стінописи. Таким чином влада бореться із графіті. Виявляється, вже розписану стіну графіті митці зазвичай не чіпають. Таким чином ми заощаджуємо гроші і власників нерухомості, і гроші міста. Ви, звісно, можете подивитись на мурал і спитати, так а скільки він коштуватиме? А я вас запевняю, замалювати графіті знову і знову, часом щомісяця, коштує значно дорожче. За 10 років існування програми у Вашингтоні намалювали 54 фрески в різних районах міста. Тематику муралів зазвичай обирає художня комісія або ж місцеві мешканці. Леся Бакалець, Сергій Соколов, «Голос Америки».